Продовження карантину в Польщі і відкриття нового кордону. Друзі, всім привіт! З вами Сергій Пех і сьогодні я вам розповім актуальні новини за 13 травня, які відбулися і в Польщі, і в Україні. Ну що ж, поїхали. І так, 13 травня польський міністр закордонних справ повідомив таку інформацію, що в Польщі карантин продовжується ще на 30 днів. Що це означає, що люди, які будуть приїжджати до Польщі, Будуть змушені так само сидіти на ізоляції 14 днів, так само нічого не змінилося щодо носіння масок або речей, які при прикривають рот і ніс, так їх потрібно обов'язково носити, ну і зберігати відстань в громадських місцях в 2 метри. Хоча як польські роботодавці не потерпають в сільськогосподарській сфері від того, що не можуть отримати українських заробітчан нормально, тому що вони по приїзду мусять сидіти 14-денний період. Нічого влада для цього не зробила, не змінила. Про те, що будуть видавати візи в Україні, польські консульства, це одне. Ще невідомо, як вони їх будуть відкривати, ті візи, і вже я бачу дуже багато е, таких е, оголошень, що місця на чергу на ці візи продають. І продають, я думаю, не за маленькі ціни, а думаю, близько тисячі-півтора тисячі гривень. Тобто онлайн зареєструватися практично неможливо. Тому, друзі. Продовження цього карантину, знову ж таки, не дає можливості приїхати в Польщу на роботу, не вкладаючи при цьому якихось своїх коштів, тому що в кожного вони різні. І на 14 днів, тих, що ви мусите просидіти в Польщі, якщо роботодавець не надає вам житла, буде трохи складно. Адже вам потрібно буде знайти житло, це раз. Вам потрібно буде знайти гроші на харчування це два. Ну і далі, вже, якщо роботодавець вас дочекається, ви зможете поїхати до нього або ж на будь-яку роботу. Ну і обов'язково, що вам потрібно, це запрошення під біометричний паспорт, якщо ви їдете по біометричному паспорту на роботу, або ж робоча віза плюс запрошення, якщо ви їдете, наприклад, по робочій візі на роботу. Щодо карт е, поляка, або ж карт побиту, то ви можете це дізнатися самостійно, адже там великий вже проблем. З перетином кордону не буде, але самоізоляція так само зберігається. Щодо відкриття нового кордону. Сьогодні також, 13 травня, в Україні, міністр е подав таку постанову, що відкриватиметься кордон Шегині Медика. Що це означає? Що коли постанова буде опублікована на офіційному сайті, тоді вона вступить в дію і вже можна буде перетинати кордон на пішому. Шегині медика, тобто вже не буде потрібно платити за автобус, щоб перетнути кордон в тих пропусках, де ви проїжджали раніше або ж планували проїхати. Всі ми чекаємо на нові зміни. Всі ми чекаємо на відкриття кордонів. І для того, щоб залишатися в курсі всіх подій, прошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам допомогло. Та не забудьте поділитися з друзями, адже ця інформація, вона і свіжа і вам пригодиться, і інше пригодиться. А наразі у мене все. Побачимось!